Фестиваль Book Science Days проходить у Чернівцях вдруге. Основна його мета – популяризувати науку та її досягнення серед молоді. Майбутнє України в науці, в наукових технологіях і інноваційному розвитку. Так? А ці, власне, поштовх до інноваційного розвитку держави може дати тільки наука, наукові дослідження. На площі філармонії розкинувся немовби науковий табір. Кожна палатка з 20 заявлених дивувала своїми виробами та експериментами. Ось дівчата – представники Інституту хімії, біології та біологічних ресурсів – демонструють свої цікавинки. Додали сік, звичайний гранатовий, і сухий лід. Сухий лід – це вуглекислий газ, який знаходиться в твердому стані. І він сублімує, і утворюється газ просто. І він, до речі, дуже пахне. Можете понюхати. Чим ви змазали? Не дихайте. Чимось схоже на якесь зілля Баби Яги, бо там все палає. Такий же самий процес. Не боїшся, що воно вибухне? Ні. А тут хлопці з кафедри комп'ютерних наук представили гру, яку розробили для користувачів Android і iOS, абсолютно для будь-якого віку. Такі ігри зазвичай дуже заліплюють. В даній грі просто треба клікати, збирати де ресурси і пройти уровень. Так як ми лише починаємо цим займатися, то хотілося б набрати більше, щоб гра продвинулася в топ, так би сказати, в рейтингу. А науковці з кафедри молекулярної генетики та біотехнології ЧНУ демонструють фарбовані препарати ядра хромосом цибулі, які можна побачити під мікроскопом. Зафарбували в спеціальному барнику, який фарбує лише ДНК. Він зафарбовує тканини, де є багато ДНК в яскраво-червоний колір. І ми можемо подивитися під мікроскопом, як виглядають ядра, як виглядають хромосоми під час поділу клітини, як вони розходяться до полюсів клітини. А тут наш інший співробітник розставляє методи виділення ДНК, може про них, напевно, розказати. Так, ми взяли банан, розтерли його з якимось речовиною, це в мийчий засіб був, який зруйнував клітини, і потім з допомогою спирту осадили, і можна бачити, такі утворюються як оса, тому що спирт осаджує ДНК, і можна з банану подивитися, який є, що дійсно є ДНК. Взяти участь у експериментах охочих не бракує. Кожен хоче відчути себе у ролі науковця-дослідника. Маленькі чернівчани активно та з захопленням бігали від палатки до палатки. Щоб не пропустити яскраві хімічні досліди, можливість побачити розробки IT-технологій і не тільки. Не менш цікавим фестиваль видався і для дорослих. На захід завітав і міський голова. Я не знаю, як дітям, мені дуже цікаво, тому що багато речей я б в школі ще не проходив, да, там генетику і все решта, а тут наочно це все показують. І я переконаний, що це дуже позитивний захід, який дозволить дітям проявити зацікавленість, а можливо в майбутньому стати видатними вченими. Лілія Лоленко, Ярослава Боячок, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».